Це робот-сортувальник сміття. Учні Лідівської загальноосвітньої школи вибрали цей проект через проблему утилізації сміття. Учень Денис Ярошенко демонструє, як працює конструкція. Щоб знати, куди ж його потім що кидати. І запускаємо. Так. Денис Ярошенко каже, вивчає основи робототехніки 3 тижні. Раніше не було ні комп'ютерів, ні інтернативних дошок, тому не було можливості так навчатися. 9 ноутбуків, інтерактивну дошку, музикальну акустичну систему, фотоапарат, 12 комплектів конструкторів. Усе це отримала школа в Лідівці за допомогою програми USAID Добре. У кабінеті інформаційно-освітньому просторі STEM Kids поки що навчається 14 учнів з 5 по 8 класи, говорить вчитель фізики та математики Олександр Мочульський. Він викладає гурток «Основи робототехніки». STEM означає науку, технології, інженерію та математику. Вчитель говорить, це такий напрямок, у якому поєднуються природничі наукові компоненти та інноваційні технології. У нас було спочатку навчання, було так, але ви знаєте, кожен раз, коли ми починаємо нового робота, новий проєкт якийсь, я сам з ним спочатку. І потім же ж все ж таки, і навіть коли ми з дітьми вже розбираємо все одно, разом працюємо, я їх так направляю, можливо, в них якісь ідеї цікаві підказують. Коли ми проходили навчання, в нас ще вчитель інформатики теж разом зі мною був на цих заняттях, тому вона теж має можливість проводити. Дмитро Горобець навчається у 9 класі Сухобалківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Учень демонструє собаку прізвисько Шашлик на основі робототехнічної платформи LEGO Education F3. Учень вивчає робототехніку 2 місяці. Говорить, створення робота-собаки-шашлика тривало 3 заняття. Раніше у нас був інформатичний клас знизу, там були старенькі комп'ютери, які дуже нестабільно працювали. Грузили довго програми, приходили чекати, щоб загрузити якусь програму. Микола Іглави викладає інформатику та заняття з робототехніки у Сухобалківській школі, в якій навчається 95 учнів. Заняття проводяться як окремий курс для учнів з 2 по 11 класи 1 раз на тиждень. У школі також є 3D-принтер. Говорить, для чого він потрібен школі. 3D-принтер навчить дітей 3D-моделювання, тобто вони зможуть не лише створювати модель на комп'ютері, а й потім бачити результат, яка ця модель насправді вийшла. І ще можливо створити універсальну або унікальну деталь до того робота, якого вони складуть, якої немає в комплекті. Тобто захотіли вони скласти якогось робота, а цієї деталі не ще. І вони змоделювали 3D-модель і роздрукували на 3D-принтері. Це було дуже багато переглядів, відео на YouTube, різних на сайти я заходив по LEGO. Дуже цікаві там моделі. Я, коли це все нам сказали, що буде в нас такий клас, я зразу почав переглядати. І переглядаючи ці ролики, я не вірив, що у нас в школі буде саме такий робот. У Мостівському навчально-виховному комплексі навчається 278 учнів та 50 дошкільнят. Десятикласник Микола Гриневич на інтерактивній дошці демонструє програму, за допомогою якої його робот рухатиметься за чорною лінією. Беремо цикл «якщо інакше» і беремо оператор «дорівнює». Якщо датчик лінії, він знаходиться в нижній частині робота. Після програмування робота учень показує результат. Уже почав рухатися робот, це хороший знак. Ставимо на чорну лінію. Як ми бачимо, алгоритм працює. Ой, класно! Микола Гриневич говорить, важко вивчати програмування для таких роботів. Я займаюся робототехнікою 2 тижні, і мені це дуже подобається, мене це затягує. Дуже цікаво складати всякі програми і спостерігати за тим, як це впливає на робота.
Анна Шуляченко викладає музичне мистецтво і заняття з робототехніки. Заняття з робототехніки тут викладають як факультатив для учнів 8-9 класів, та як курси за вибором для учнів з 5 по 7 класи. Вчителька вивчає програмування Python, Arduino, які потрібні для конструкторів Lego, MakeBlock і Tetrix. Говорить, отримали 16 ноутбуків, 3D-принтер, інтерактивну дошку, декілька наборів конструкторів. Тетрик – це окремий, найскладніший. Взагалі нам радили десь півроку понавчатися на простеньких, а потім вже братися до складних. Але у дітей дуже багато запалу було, і я навіть не змогла їх зупинити, так скажемо. Дуже рвалися, і як бачите, у нас є певні результати. Тобто Тетрикс ми створили, законструювали, трішки запрограмували його на певний рух, і основна робота буде в нас подальшу. Ми тільки вчимося. Голова Мостівської ОТГ Надія Бабанська говорить, загальна вартість проєкту «Інформаційно-освітні простори STEM Kids» – 2 мільйони 800 тисяч гривень, де 800 тисяч гривень – це гроші від громади. Класи «Інформаційно-освітні простори STEM Kids» є у Лідівському, Сухобалківському, Мостівському та Олександрійському навчальних закладах. Процес реалізації проєкту тривав півтора роки. Це майбутнє. Це на сьогодні те, що потребує наша молодь. Це що прогресує, те, що розвивається. Це нові можливості для наших дітей. Коли ми зробили аналіз, провели обстеження, і коли зробили SWOT-аналіз, то ми хотіли дати, ми ж прийняли з району школи, і ми отаки хотіли дати старт нашим школам для того, щоб покращити надання послуги освітньої, підняти статус шкіл. Юлія Смуханова – заступниця керівника програми «Добре», що фінансується USAID. 2 мільйони гривень профінансувала їхня організація. Ми допомагаємо громаді розробити план покращення послуг, який включає там оцінку ситуації в громаді, визначення там слабких, сильних сторін, визначення індикаторів, планів. І вже після цього ми виходимо на проекти. І ми сьогодні бачили, що громада визначила там з десяток пріоритетних проєктів. Ми подивилися, де ми можемо долучитися до проєкту, де ми можемо щось профінансувати. І вже в консультуванні з громадою профінансували цей проєкт. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.